Майже 1 953 000 гривень передбачено на фінансування більшості доріг Мукачівщини. А це 43 автошляхи місцевого значення. З дорожніх питань стартувала 10-та сесія Мукачівської районної ради. Перша дорога Баркасівська, просто вони самостійно раніше зробили проєкт, нам передали. І от чекаємо, майже кожного тижня буде виходити по одному проєкту, і ми потрохи вже починаємо оголошувати тендери. Я думаю, що мешканці нашого району побачать вже реальний початок робіт, десь починаючи з липня, і вже кожного тижня буде нова дорога додаватися. Для матеріального забезпечення ремонту доріг Мукачівщини депутати підтримали пропозицію продовжити ліцензію Кіровському спецкар'єру. Зараз всі говоримо, що немає доріг, а зазвичай виходить так, що нема матеріалу, з якого робити ці дороги. Щебінь іде, пісок, оцев і так далі. Він це все йде для того, щоб дороги нормальні можна будувати. Це додатковий ресурс, звичайно, як робоча сила, так і матеріали і так далі. Тобто йде і казна наповнюється, і дороги все будують. З 1 липня жителі Мукачівщини платитимуть за послуги вивезення та захоронення побутових відходів на 60% більше, тобто 71 гривню 61 копійку за місяць дворогосподарства. Для порівняння, раніше тариф складав 44 гривні 87 копійок. Директор ТОВ АВ Мукачево обґрунтував ріст плати за вивезення сміття. Ріст мінімальної заробітної плати склав 157%. Це одна із основних складових росту тарифа. Значить, наступною позицією це є ріст вартості палива, відповідно збільшення на 17% відбулося. І також основна позиція це є вартість захоронення. Значить, вартість захоронення в квітні місяці було збільшено фактично в 2 рази. Після внесення змін в програми соціально-економічного розвитку району депутати подбали про допомогу. Зокрема, з районного бюджету 100 000 гривень виділили на ремонт даху Лалівського ДНЗ після останнього буревію та по 10 000 постраждалим від суву сім'ям у селищі Кольчино. Далі перейшли до земельних питань. Затвердження нової нормативно-грошової оцінки по Жнятину. 62 гектара землі орендують люди по ціні застарілі, дуже застарілі. Вони сплачують 240 000 гривень на рік. Ну, щоб ви розуміли, починаючи з сьогоднішнього дня і коли підпише голова районної ради це рішення, 1% буде 420 вже тисяч. Тобто мінімум сільська рада, яка з одного села всього-навсього складається, додатково отримує майже 1 200 000 гривень. Ми всі розуміємо, що таке для одного села додаткові 1 200 000. Затвердили депутати і положення про конкурс на посаду керівника закладу загальної середньої освіти за організаційно-правовою формою комунальна організація, установа, заклад та засновником яких є Мукачівська районна рада. Загалом розглянули 16 питань порядку денного.